Тільки жінки чи тільки чоловіки – такий текст зі вказаною статтю у вакансії піде у небуття. Адже з 8 січня 2022 року набуває чинності положення закону про рекламу, якими передбачено, що в оголошенні не має бути дискримінації не тільки за статтю, а й за низкою ознак. Забороняється в рекламі про вакансії, прийом на роботу, зазначати вік кандидатів, пропонувати роботу лише жінкам або лише чоловікам. За винятком специфічної роботи, яка може виконуватися виключно особами певної статі, висувати вимоги, що надають перевагу жіночій або чоловічій статі, представникам певної раси, кольору шкіри, крім випадків, визначених законодавством, та випадків специфічної роботи, яка може виконуватися виключно особами певної статі, щодо політичних, релігійних та інших переконань, членства у професійних спілках або інших об'єднаннях громадян, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Взагалі в Україні ще з 1996 року діє правило щодо заборони дискримінації у вакансіях. Проте з 8 січня за порушення цього положення почнуть ще й штрафувати. У разі порушення вимог цієї статті рекламодавець сплачує до фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття штраф у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушення. На сьогодні сума мінімальної зарплати – 6,5 тисяч гривень. Тож рекламодавець у разі порушення закону щодо уникнення дискримінації сплачуватиме щонайменше 65 тисяч штрафу. Яна Щитиніна та Євген Клочко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.